Вітаю, друзі! В ефірі «Зірковий спорт». З вами Олександра Кучеренко. Дивіться сьогодні у випуску. Скільки заплатив за власне весілля Олександр Зінченко? Як шокував світ Ліонель Мессі? Та чим закінчилося весільне свято борця в Росії? Ми готові розповісти найсенсаційніші новини. А ти готовий, заряджений перемагати? Темпарі матчуа. Грають вони, перемагаєш ти. Починаємо! Гравця збірної Англії з футболу Гаррі Магвайра засудили майже до 2 років за бійку з поліцейськими. Так закінчилася його відпустка у Греції. Інцидент стався на острові Мікунос. Капітан Манчестер Юнайтед разом з братом та його другом посварилися з правоохоронцями, а потім вже у відділку намагалися їх підкупити. В результаті опинилися в суді. Термін Магвайру дали умовний, втім зірка винним себе не визнає і подав апеляцію. Жахливий інцидент стався з гравцем Аякса Дейлі Бліндом. Під час товариського матчу з Гертою він з криками впав на газон і показував нагрудну клітину. Як виявилося, у футболіста відмовив кардіостимулятор – пристрій, який регулює серцевий ритм. Блінд сам зміг залишити поле і зараз з ним все гаразд, запевнили у клубі з Нідерландів. А Ліонель Мессі, схоже, таки залишить Барселону. У найавторитетніших виданнях з'явилося фото листа, який юристи футболіста надіслали до офісу каталонського клубу. У ньому аргентинець дякує рідній команді, але просить відпустити його. До того ж, у контракті Мессі є пункт, який дозволяє йому піти. Ліонель дуже розчарований провальним сезоном, адже Барселона не виграла жодного трофею. Напевно, всі ви чули про гучне весілля футболіста Олександра Зінченка і Влади Седан. Наші журналісти з'ясували, скільки коштувало весілля зіркової пари. Загалом за свято молодята заплатили приблизно 3 мільйони гривень. За оренду комплексу, де відбулося весілля, віддали 300 тисяч, а за виступ співака Дана Балана – приблизно 1 мільйон гривень. Подробиці в сюжеті. В Англії добре, але вдома в Україні краще, подумав Олександр Зінченко. І відгуляв своє весілля у сонячному Києві, а не у похмурому Манчестері. До того ж, вдома дешевше виходить. На Туманному Альбіоні гравець Манчестер Сіті та збірної України з футболу із тележурналісткою Владою Седан лише розписались. Скільки Зінченко заплатив за весілля, звісно ж, секрет, але ми підрахували. Молодята витратили на головну подію у їхньому житті приблизно 3 мільйони гривень. Святкування відбулося у розкішному двоповерховому комплексі з терасою біля води із власним причалом та теплоходом. За це місце футболіст заплатив приблизно 300 тисяч гривень. Найбільше ж коштувала розважальна програма. Гостей, серед яких були тренер Сашка Андрій Шевченко, його партнери та колеги-дружини, розважали співаки Дан Балан та Віра Брежнєва. За свій виступ Балан бере приблизно 30 тисяч євро, ну тобто 1 мільйон гривень. Дорого? Ви що? Він же співпрацював із самою Ріаною. Якщо додати їжу, напої, всю організацію, ну то виходить приблизно 3 мільйони гривень за весілля. До речі, свято для наречених вийшло трохи зіпсованим. Справа в тому, що напередодні, після поразки Манчестер Сіті у Лізі Чемпіонів, Зінченко із дружиною трохи розкритикували тактику тренера Гвардіоли. Мовляв, то був зашквар. А вже на самому весіллі, замість того, щоб розслабитися з красуною дружиною, Сашко в інстаграм вибачення строчив. Зрозумів, що дурницю утнули. Хто знає, такі необережні висловлювання можуть добряче вдарити по його кар'єрі. А ось у дворазового чемпіона світу з вільної боротьби Заурбека Сідакова із весіллям не склалося. Просто під час свята наречений дізнався, що його кохана працювала в ескорті. Йому надіслали повідомлення та фото напівроздягненої дружини. У російського борця одразу ж зірвало дах. Він витягнув кохану за волосся у двір. Пізніше вона втекла. А таке весілля було. До речі, гості подарували молодятам майже 3 мільйони, якщо рахувати в гривнях. Ми ж бажаємо вам лише приємних історій. А ти готовий, заряджений перемагати? Темпарі матчуа. Грають вони, перемагаєш ти. Дивіться «Зірковий спорт» вже за тиждень о цій же порі. Зустрінемось!